Майже сотня людей вийшли на мітинг до Одеської обласної адміністрації проти підвищення тарифів. Один з протестувальників, Кирило, працює вчителем. Каже, такі суми в платіжках українців просто не зможуть оплатити. Мене сюди привело желание отстоять свои права, экономические права в первую очередь, потому что я считаю, что повышение тарифов на электроэнергию и на газ, они очень сильно влияют на потенциальную нищету меня, моей семьи и большинства населения в этой стране. Нагадаю, вже четвертий день по всій країні тривають подібні протести. Подекуди люди перекривають міжнародні магістралі. В уряді обіцяють найближчим часом вирішити це питання та навіть запропонували два варіанти формування цін на комунальні послуги.